запросимо наших випускників до цієї святкової зали. Ласкому Нікіті Руслановичу.
рівні. Катерині, Чистякову, Микиті. Ну, п'ятий.
подяку за гарне виховання дітей батькам. Аврамчук Вікторії Миколаївні, Бабенко Людмилі Петрівні, Берелюк Ірині Михайлівні та Анатолію Вікторовичу, Березовській Ксенії Михайлівні, Бойко Тетяні Михайлівні та Віталію Григоровичу, Ганощак Тетяні Ярославівні та Андрію Володимировичу, Бохлов Тетяні Іванівні та Геннадію Вікторовичу, Данілової Вірі Михайлівні та Юрію Володимировичу, Іголкіні Олені Олександрівні, Кузнєцовій Світлані Іванівні, Лазі Валентині Михайлівні та Володимиру Дмитровичу, Мацеборщук Лілії Ігорівні та Олександру Михайловичу, Сайні Любові Іванівні та Віктору Вікторовичу, Скібі Ларісі Іванівні. Адміністрація школи висловлює подяку за активну участь у суспільно-корисному житті класу та школи батькам. Берелюк Ірині Михайлівні, Березовській Ксенії Михайлівні, Ганущак Тетяні Ярославівні, Гарячун Яні Володимирівні, Данілової Вірі Михайлівні, Лавренюк Олександрі Іванівні, Лазі Валентині Миколаївні, Сидорук Юлії Олександрівні, Коваленко Тетяні Іванівні, Бохлун Тетяні Іванівні, Мацеборщук Лілії Георгіївні, Чистякові Олесі Валеріївні, Скібі Ларісі Іванівні, Шапошніковій Алі Іванівні. І хай цей вечір не забудеться у вас ніколи. Вітаю всіх! Ребята, сьогодні ви покидаєте стіни цієї школи, і правильно було сказано, що все, що вас ждет в взрослой жизни, буде зависеть тільки исключительно от вас. Школа сделала для вас все. Как говорят, научили вас писать, читать, мы научили вас мыслить. Школа научила вас дружить. Я хочу сказать, что вы очень дружный класс, и все учителя со мной согласны. Еще пришли маленькие майбутні першокласники привітати випускників. Підтримайте їх, будь ласка, не хвилюйтеся. Всім привіт, випускники. Вас вітають малюки. Ви про нас не забувайте. Носики не задихайте. Зібрались дружно ми на свято. Сьогодні урочистий час, щоб вам удачі побажати, бо школа проведжає вас. Хочемо ваш пріоритети сьогодні сіхові душі, тому прийшли на свято ваші малі та вироші.
покидаємо ці стіни. Але все ж таки, наостанок, у нас є що вам сказати. Сказати слова вдячності нашим вчителям. Нашим першим вчителям. Адже саме ви не побоялися і відкрили цей безмежний світ наук для нас. Ви вірили в нас, ви відкрили наш потенціал. Зараз ми вже розуміємо, наскільки сильним потрібно бути і наскільки сильно потрібно любити свою роботу, щоб навчати маленьких дітей, у яких в голові лише пустощі та свій фантазії. І такими вчителями для нас стали Білуз Галина Іванівна, Максименко Оксана Миколаївна та Пархоменко Тетяна Олександрівна. Дякуємо вам! А зараз ці руки помовчать. Опен ваші глазики і уші, мені теж є кое-що сказати. Гадаю, що зрозуміло, про кого буде йти мова, про людину, яка завжди намагалася нас увійти в смак дорослого життя. Дорогу Іванівну, хочу вам подякувати за вас, за ваш безмежний досвід, за допомогу у школі. А найяскравіше запам'яталося те, як відрізнити справжнє шампанське від якоїсь борди. Гадаю, хоча б це нам сьогодні знадобиться. Взагалі, кожен з вас викладає чимало зусиль, щоб ви могли з гідністю та впевненістю боронити доросле життя. Ви відкрили в нас особистість, терпіння відстоювати свою думку та допомогли війти крізь призму власного розуміння. Але у цій залі присутня людина, яка дійсно стала для нас не просто вчителем, а справжньою мамою. Людмила Іванівна, ви кожного ранку зустрічали нас, дивилися, чи дійшли ми до школи, чи як ми доходимо до школи. Ви завжди нас сварили, але в цей же момент ви завжди нас захищали. Дякую вам дуже за це. Нас не вистачає слів, щоб виразити всю ту любов і тепло, що ви залишили в наших серцях. Але все ж таки, ми дещо маємо для вас. Дня офіційно заявляємо, що від нас ви таких слів більше ніколи не почуєте. Мамо, на перший урок дійсно не треба. Мамо, ти захворіла сьогодні, ну? Мамо, на сьомому уроку сьогодні не було. Мам, мені не одні двійку поставили, вони всі. Адже не буде ніякого домашнього завдання, ніяких уроків. Thank you.
сумувати за яскравими шкільними потім, та ще не раз будемо згадувати кубанні історії, пов'язані з істинами рідної школи. Thank you.